прес-конференцію головного тренера та гравця молодіжної збірної України. Отже, Руслане Петровичу, ваші враження і відкриті. Задоволені ви результатом? Дякую. Ну, по-перше, вітаю команду з виходом в 1/4 фіналу. Ми це заслужили. Сьогоднішнім матчем ми підтвердили, що команда на правильному шляху. Зараз в роздевалці стоїть тиша, але я сказав хлопцям, що якби два роки тому, коли ми зібралися з цією командою, хтось нам сказав, що ми як мінімум будемо на рівні грати з такою командою, як Іспанія, то, ну, мабуть, мені ніхто не повірив, подумав, що я якийсь ку-ку, скажімо так. Тому я поздравляю хлопців, перш за все, з цим результатом, з гарною грою, а це надважливо для мене, ми довго до цього йшли, тому гарний матч, як на майбутнє, так і взагалі. Команду суперника поздравляю з першим місцем в групі, це дійсно дуже гарна команда. І хочу сказати, що цей вихід ми, скажімо так, присвячуємо нашим воїнам, які за нас стоять на фронті. Тому ми також билися за всю Україну і показали вихід, цей результат 1/4 для всієї України, для наших воїнів. Дякую. Buenas noches, buenas tardes, noches. Les saludamos en la rueda de prensa del entrenador de la selección juvenil ucraniana, Ruslan Rotten, con participación del miembro del equipo. Y la pregunta ha sido si usted está contento con el resultado del partido. La respuesta ha sido que felicito al equipo con la entrada a los cuartos de final. Creo que es una participación en los cuartos de final merecida. Nosotros hemos confirmado en este partido de que lo merecemos y estamos en el buen camino. Ahora en los vestidores está todo en silencio, los jugadores tienen su reacción, pero yo les dije que hace dos años, ¿quién nos iba a decir que jugaríamos a este nivel tan alto con un rival como es España? Nadie me habría creído, pero es así, lo hemos jugado y yo felicito a los jugadores con el resultado de este juego. Nosotros hemos recorrido un camino muy largo y hemos hecho un partido muy bueno. Felicito también a nuestros rivales con el primer puesto en el grupo, es un equipo genial y nosotros queríamos dedicar nuestras victorias a los soldados que están actualmente defendiendo Ucrania en el frente. Jugamos por Ucrania y para Ucrania. Олександр, тебе було визнано гравцем матчу. Наскільки це було неочікувано для тебе і які відчуття від цього? Дякую. Звісно, я не очікував, що я буду кращим гравцем матчу, але я хочу подякувати усій команді, тренерському составу, який повірив в мене і дав мені можливість сьогодні зіграти. І для мене це дуже приємно зараз тут сидіти з цією статуєточкою. Дякую. La pregunta ha sido para Alexander. Tú has sido reconocido como el jugador del partido. ¿Ha sido inesperado para ti? ¿Qué sensaciones experimentas ahora? Y la respuesta ha sido que no me lo esperaba y estoy actualmente muy agradecido a mis compañeros y a mis entrenadores por concederme esta posibilidad de realizar un partido como este. Muchas gracias. Bueno, buenas noches. Mi pregunta para el señor Rutan es: ¿qué sientes al ver que tu equipo es una de las sensaciones del torneo y que todo el mundo habla también de tu equipo? Mi pregunta para Nazarenko es, al jugar contra España, que tiene jugadores de primer nivel de la Liga, y ser tú elegido el MVP, ¿cómo te sientes y cómo te sientes al ver que toda Europa esta noche va a hablar de ti? Перше питання до тренера. Що ви відчуваєте, коли про вашу команду так добре говорять і так схвалюють результати гри? І питання до гравця.
вас було обрано гравцем матчу. Які у вас почуття на даний момент? Дякую. Ну, мабуть, перш за все, дуже приємно, що фахівці дуже гарно говорять про нашу команду та роблять багато компліментів. Я думаю, я рахую, що хлопці цього заслужили. Ми прагнули цього ці два роки, коли йшли до фінальної частини, ми прагнули покращувати нашу гру. Тому це цілком заслуга хлопців, тому що я пригадаю на початку сезону, коли ми тільки зібрались два роки тому, то наші журналісти говорили про нашу команду, що це, скажімо так, состав, який нічого не вигравав. Це, скажімо так, футболісти, у яких не буде майбутнього. Ну, може, я трошки прикрасив, але щось таке подібне було. Тому я дуже гордий за наших хлопців, що вони показали і прагнули, і кожен день працюють і покращують свою гру. Es muy agradable, la respuesta ha sido que es muy agradable que los especialistas profesionales hablen tan bien de nosotros. Yo creo que nos lo merecemos porque hemos recorrido dos años de trabajo diario para mejorar y todo esto es mérito de los jugadores. Al principio de la temporada algunos periodistas decían algo como que este equipo no había ganado nunca nada. Entonces prácticamente como que no tiene futuro, pero no ha sido así y yo estoy muy orgulloso que ellos han dado este resultado. Я хочу сказати, що я дуже щасливий знаходитись тут з цією командою, з тим колективом, який ми зібрали, так скажемо, за довгі роки, і ту гру, яку ми зараз показуємо, від цієї гри ми самі кайфуємо. І це так, можна сказати, що це просто бонус-плюс, і я дуже радію за всю команду. Дякую. La respuesta ha sido que estoy feliz de trabajar con este equipo y ha sido un trabajo durante muchísimo tiempo, años, y nosotros simplemente disfrutamos de este juego y las condecoraciones o los títulos que nos da es simplemente un bonus, un plus. Muchas gracias. Ще є питання? Hay más cuestiones? Тоді дякуємо за прес-конференцію. Дякую. Thank you.